concerned, we are making excellent progress on the screening process. У нас чудовий прогрес стосовно процесу скринінгу. Це дуже добре. Ми також все ще працюємо над переговорною рамкою. Я припускаю, що до європейських виборів вона не буде готова. Вже після, тому що я бачу розвиток різних переговорних позицій. Це займе час, але я думаю, що десь на початку літа ми будемо готові.